Так, ну і продовжуємо ми розбиратися у цій резонансній темі, а допоможе нам у цьому Степан Берко, адвокаційний менеджер. Доброго ранку, пане Степан. Добрий ранок. Ну і перше питання, з приводу те, що ми бачили у сюжеті, так, отримав вирок Стерненко. Взагалі, чи є в цьому якісь суперечливі моменти у цьому вироці? Ну, я не читав ще самого судового рішення, але з тої інформації публічної, яку я міг вчора почерпати, то там навіть дуже багато суперечливих моментів. Знову ж таки, в вашому сюжеті вже прозвучала інформація про те, що в самому судовому рішенні звучать покази свідка, якого суд не заслуховував. Це взагалі, можна сказати, такий безпрецедентний випадок навіть для української Феміди, яка своєю доброчесністю не визначається, щоб свідка в суді не заслуховували, а потім його свідчення використали в самому судовому рішенні. А як таке могло бути? Дуже проста відповідь. На жаль, в Україні немає справедливого правосуддя. І вчорашній вирок – це просто ще одна ілюстрація. Це не є якийсь випадок, який, ну скажімо, все було гаразд, всі судові рішення були справедливі, і ось тут вирок Стерненка. Насправді, той суддя, який вчора виносив рішення, це суддя добре відомий, щодо нього є серйозні запитання стосовно його власності, стосовно попередніх рішень, які він виносив. Тобто, це та особа, яка би не мала бути суддею, і якби в нас існувала ефективна система відповідальності дисциплінарної суддів, він би був звільнений. І, власне, судова реформа, яка розпочалася в 2016 році, вона передбачала, що кожного такого суддю перевірять на його попередню історію судових рішень, на його статки, чи він декларував майно, чи його поведінка була доброчесною, чи він не вчиняв якихось дій, які, ну, фактично, порочать звання судді. І такі судді мали би бути звільнені. Єдина проблема в тому, що відповідальними за цей процес були зроблені судді, які самі є не дуже доброчесними. Тобто, можна сказати, суддівські барони, які, ну, зацікавлені в тому, щоб система працювала. І такі судді, як суддя, який виносив рішення вчора по Сергію Стерненку, вони залишилися на своїх посадах. Більше того, їх захищають. Ага. Ті судді, які знаходяться у такому органі, який називається Вища рада правосуддя, який фактично не виконує свої функції. І тому ми маємо таку ситуацію. А за що влада помстилася Стерненку, на вашу думку? Тут, насправді, в вашому запитанні є зразу такий, воно навіть не, за що влада помстилася Стерненку. Рішення ухвалював суддя, тобто йдеться, власне, про судову владу, правильно? У нас є поділ влади. Ну, дивіться, я просто до чого, що з приходом саме Венедиктової, так, до Стерненка почали проявляти більше уваги. Абсолютно. Тобто, навіть з публічних висловлювань генеральної прокурорки можна було побачити, що, ну, щонайменше, вона особисто не є неупереджена у своїх коментарях стосовно цієї справи. І тому позицію прокуратури вчора на суді, яка запитувала 8 років позбавлення волі, ну, вона якби була очікувана. Проблема в тому, що наша прокуратура, вона не є незалежною. Тобто і генеральний прокурор, і всі прокурори по вертикалі, вони є всі політично залежними. Тобто генеральна прокурорка виконує якісь вказівки, я так розумію, з кабінету президента, а прокурори вже виконують її вказівки. Я не можу судити, що стало причиною такого ставлення до Сергія Стерненка. Тобто це вже, насправді, потрібно питати, власне, в генеральної прокурорки. Але що найголовніше потрібно розуміти, що навіть якщо прокуратура діє упереджено і, як ви кажете, хоче за щось помститися, це, власне, завдання суду у кожній такій справі захищати права людини. Якщо у нас є найгірший прокурор, але є справедливий суддя, суд ніколи не допустить порушення прав людини. Тобто відповідальність на прокуратурі є, тому що саме прокуратура представляла ті псевдодокази, які вчора були використані в суді. Саме прокуратура вимагала 8 років позбавлення волі за начебто, знову ж таки, це з інформації з публічних джерел, за начебто напад з метою заволодіння мобільним телефоном та 300 гривнями. І це дивно, що в Україні за таке, ну дивіться, багато випадків, коли і телефони відбирають, і там і 100 гривень відбирають, і 500 відбирають, але ж нікого не сажають. Абсолютно. І це насправді запитання, чому так швидко ця справа дійшла до вироку. Але ж там 3 статті обвинувачення, там вже і вбивство, так, там, ну, взагалі перелік. Ні, насправді це зовсім різні справи. Тобто була одна справа стосовно самозахисту Сергія Стерненка, і, можливо, ви пам'ятаєте, влітку минулого року були акції під судом.
судом у місті Києві. Та справа розвалилася в суді, тому що там теж бракувало доказів. І, знову ж таки, треба розуміти, що суд в Києві і суд в Одесі – це трошки різні суди. На жаль, як ми бачимо, знову ж таки, по тому суддю, який вчора ухвалював рішення, він має свої політичні погляди. Це людина, яка публічно заявляла, що вона підтримує там Сталіна і Леніна. І, в принципі, очікувати від нього те, що він буде неупереджений у своїй оцінці судової справи проти Сергія Стерненка, який дотримується якихось інших поглядів, протилежний від нього. Ну, тобто, справжній суддя, якщо в нього, якщо він відчуває, що він не буде неупередженим, він мав би оголосити самовідвід. Але в українській судовій системі все може бути, тому... Так, пане Степане, але як ми знаємо, так, якщо немає закону, там, якщо прогалини в судовій системі, все одно люди це розуміють і виходять, як ми це і побачили вчора ввечері, так, на підтримку. Абсолютно. От як ви можете прокоментувати ці протести і взагалі чи дадуть вони якийсь результат? По-перше, вчора люди зібралися і реалізували своє право збиратися мирно і показати свою позицію стосовно того, що вчора відбулося. Люди дійсно, як ви кажете, відчувають... Але ж були сутички, на жаль. Слухайте, кожна людина має своє ставлення і свій спосіб висловлювати свою незгоду. Переважна більшість людей мирно протестували, скандували. Я був на місці, я міг це спостерігати. Порівняно з тим, скільки там було людей і правоохоронців, це зовсім не сутички. Я впевнений, що ця реакція, ці мирні протести, вони привернуть увагу в найвищих кабінетах до цієї ситуації. І, як на мене, реакція, знову ж таки, того самого президента Зеленського, тому що це насправді це його відповідальність, тому що він відповідальний за генеральну прокурорку Венедіктову, яка є політично лояльна до нього, і за дії прокуратури. Власне, він відповідальний за те, що досі тягнеться судова реформа, і, власне, те, що виглядає так, що судова реформа більше потрібна нашим західним партнерам, які готові за це давати фінансову допомогу Україні, ніж українській владі. Тому що, якщо вам, можливо, відомо, чи глядачам, ще до жовтня минулого року президент Зеленський зобов'язався реформувати спосіб формування Вищої ради правосуддя. Це, власне, той орган, який би мав звільняти недоброчесних суддів. Цього не відбулося. Сьогодні вже скоро березень, і лише президент вніс законопроекти, відповідні, до яких теж є маса запитань. Тобто, очевидно, що судова реформа – це не легка річ. Але зараз, наприклад, всім експертам у сфері судової влади, очевидно, що корінь зла лежить в Вищій раді правосуддя. Це той орган, який має карати і недоброчесних і захищати незалежних суддів. І поки там знаходяться, власне, недоброчесні судді, він не буде працювати, і ми будемо мати ще не одне рішення таке, яке ми вчора бачили по Сергію Стерненку. А є шанс у Сергія подавати апеляцію? Чи може він претендувати на спрощення вироку? Ну, абсолютно. Наскільки я знаю, його адвокати вже готують апеляційну скаргу. Рішення суду буде переглядатися в апеляційному суді. Але треба розуміти, що це триває. Це тривалий час, поки суд розгляне скаргу, поки відкриє провадження, поки буде розглядати його по суті, Сергій Стерненко буде знаходитися в СІЗО. Тобто вчорашнє рішення має прямий наслідок для нього. Тобто це не на кілька днів. Так. Це поки не буде наступного рішення. Єдине, на що можна зараз сподіватися, це те, що його переведуть до слідчого ізолятора в Києві, тому що адвокати Стерненка небезпідставно стверджують, що, власне, в Одеському СІЗО йому загрожує небезпека. Ну, в принципі, як і в Одесі, так? Абсолютно. В нього ж покушалися 3 рази. Так. Я хотів, знаєте, що запитати. Дивіться, це резонансна справа в Україні. І в соціальних мережах вчора писали, що це майже другий Майдан. Чи може це спричинити дійсно ще один Майдан в Україні? Ну, в Києві. Тут треба розуміти, що вчорашнє рішення це зачепило відчуття несправедливості, яке в багатьох українців. Тому українці реагують на це досить емоційно, і це правильно. Тому що якщо суспільство реагує так на несправедливі рішення, є надія на те, що влада раніше чи пізніше зможе, і ми разом з нею, побудувати ту систему, яка забезпечить справедливе рішення для кожного. Я би не був таким, не хочу ніяких пророцтв робити, і це, мабуть, було би неправильно, що може спричинити це рішення якийсь Майдан. Рішення це спричинило
обурливу реакцію суспільну. І тут це тепер залежить від влади. Чи вона зможе ефективно і якісно відреагувати на цю реакцію в суспільстві? А реакція мала бути від влади така. Фактично, реакція на дії прокуратури, яка виглядає, дії якої виглядають дуже опередженими, і конкретні і швидкі кроки для судової реформи, тобто очищення того органу, який має звільняти таких суддів, які вчора приймали рішення. Якщо ця реакція буде, якщо президент Зеленський публічно відреагує на ці акції, які були вчора, я впевнений, що ми зможемо залишатися в рамках, ну скажімо так, демократичних інститутів, демократичних процесів. Дуже було б шкода, якби таке несправедливе рішення призвело до розхитування політичної ситуації, тому що ми розуміємо, що ну, це вигідно в першу чергу так, нашому ворогу, який, я не виключаю, може мати стосунок до вчорашнього рішення. До речі, так, от якщо ми ще з іншого боку подивимось на цю ситуацію, усі ми знаємо, що так, ці акції, демонстрації, це ще й може бути інструментом для відволікання уваги від чого. Я би не казав, що акції є інструментом відволікання уваги. Я би казав, що судове рішення може бути інструментом дискримінації, щоб спровокувати. Тому так. Що, власне, ніхто ж не може прогнозувати, скільки людей вийде на вулиці після якогось рішення. Так. Але кілька таких рішень і, скажімо, чаша терпіння людей може наповнитися. Тому, я ще раз кажу... Це як гра на емоціях людей може бути для того, щоб вони вийшли. Тому що одні й ті самі люди, які ще кілька тижнів тому казали, як добре, що, наприклад, РНБО ухвалило рішення про закриття пропагандистських каналів, вже сьогодні звинувачують президента Зеленського у вчорашньому рішенні суду. І насправді це свідчення двох речей. Перше, це те, що президент Зеленський на собі сконцентрував всю владу і, відповідно, всю відповідальність за все, що відбувається в країні. А друге, це те, що, ну, власне, він і ті люди, які його оточують, не спроможні поки запропонувати суспільству чогось, що би могло людям дати відчуття справедливості. Як на мене, ефективна і швидка судова реформа це могло би бути тим інструментом, який би допоміг людям відчути, що влада почула запит суспільства на справедливість, влада реагує, і такі рішення, які вчора ухвалювали українські суди, за них буде наставати для суддів відповідальність, для прокурорів відповідальність, а не винувата особа, якщо вона не винувата, і це встановлено справедливим судом, буде відпущена на волю. Дивіться, тут ще такий досить слизький момент. Стерненка називають першим політв'язнем нашого президента Володимира Олександровича Зеленським. Це ж б'є сильно по рейтингу. Ну, ми ж не можемо вже казати, що, ну, це моя особиста думка, що якщо він захоче балотуватися на другий термін, ну, мені здається, нічого не вийде вже, ну, після таких резонансних справ. Ну, очевидно, що рішення вчорашнє судове, воно є політично мотивоване. Питання в тому, що я не думаю, що Стерненко – це є перша особа, яка в Україні постраждала від судового рішення і, власне, сидить в СІЗО за свої, мабуть, якісь політичні погляди. Ми можемо бачити ту саму справу Ріфмастера, який вже більше року перебуває в СІЗО. Суд далі не рухається, тобто є очевидні сумніви стосовно тих доказів, які були представлені в суді. Тут є особиста відповідальність президента Зеленського, тому що він брав участь у прес-конференції, де представляли нібито докази у цій справі. Особа сидить в СІЗО і... Ми можемо тут провести паралелі, до речі, між між Антоненком і Стерненком? Абсолютно. Це є ці двоє людей постраждали від несправедливого рішення судової влади і несправедливого обвинувачення прокуратури. Окреме питання до органів слідства, які розслідували ці справи. Ми всі прекрасно розуміємо, як працюють на ці органи слідства. Але прокуратура відповідальна за те, що вона представляє в суді. Власне, прокурор представляє ті докази, які потім суддя оцінює. А суддя відповідальний за те, як він враховує ці докази. І тут відповідальність, власне, на суддях і прокурорах. Ну і з огляду на те, як триває слідство з Антоненком, очікувати щось від суду зі Стерненком хорошого, ну, я думаю, що... По Стерненку дуже швидко справа була розглянута. Вона 5 років існувала, і про неї забули. В той час розглядалася справа по самозахисту. І ось коли було, вочевидь, зрозуміло, що справа по самозахисту розвалюється, вирішили витягнути з якоїсь з загашників справу по власне, по тій тупу, який вчора ухвалювали рішення.
Тобто, дійсно, є проблема з судами, є проблема з прокуратурою, і на це потрібно реагувати. Якщо, причому, це ж не є тільки питання у Стерненкові. Є маса людей в Україні, які страждають від несправедливих. Але от, пане Степане, от чому саме зараз от знову підняли цю справу Стерненка, так кому це може бути вигідно? Це не підняли справу Стерненка, це просто справа, яка є маркером, яка є публічна. Тому що Стерненко є публічна особа, і, вибачте, його опонентами ідеологічними є теж досить публічні особи. Портнов, депутати від опозиційної платформи «За життя». Це ж люди, які розповідали, що Стерненко мало не дітей їсть на сніданок, і просто він має бути в тюрмі. Це ті особи, які вчора розповідали про справедливе судове рішення. Але це, власне, ті особи, які створили цю судову систему несправедливу, яка пов'язла в корупції. Тому що, я нагадаю, пан Портнов, він очолював фактично всю, ну, керував судовою владою за часів Януковича. І можна сказати, що він використовує свої особисті зв'язки, які він набув тоді, для того, щоб просувати свої, ну, політичні інтереси зараз, в тому числі і у справі Стерненка. А це може бути, ну, це зараз досить суб'єктивна така точка зору. Дивіться, ми згадали ОПЗЖ. Це може бути відповідь ОПЗЖ Володимиру Олександровичу за санкції, за закриття каналів, тобто, щоб його рейтинг взагалі впав до нуля? Я не думаю, що опозиційна платформа «За життя» є настільки сильною, щоб самостійно впливати на якогось конкретного суддю. Я впевнений, що є багато суб'єктів, які можуть, які причетні до цього вчорашнього рішення. І, знову ж таки, це є в інтересах цієї політичної сили, і це є в інтересах Росії, яка, ну, теж відповідає, ймовірно, в такий спосіб на рішення президента Зеленського про закриття пропагандистських каналів. Я зрозумів. А Володимир Олександрович може врятувати Сергія Стерненка? Ну, він не може втручатися у рішення суду, тому що в нього таких повноважень немає. Хоча ми бачили дуже багато прикладів, коли президент виходить за межі своїх повноважень. Він може показати, що його ця справа теж зачепила, що він побачив сигнал від суспільства про те, що несправедливість не буде толеруватися. Тому що може бути якесь інше судове рішення, знову ж таки несправедливе, на яке суспільство буде реагувати. І це в інтересах президента, його особистих інтересах. Я вже навіть не кажу про можливість переобрання на посаду президента. Я кажу про те, що це в його інтересах добути до кінця на своїй посаді і, умовно кажучи, мирно відійти до якогось, не знаю, постполітичного свого життя, щоб судова реформа і реформа прокуратури відбулися, і суспільство повірило, що президент і його найближче коло є щирим у своєму бажанні цю реформу провести. Я чого запитав про те, чи може він його врятувати, тому що ні для кого не секрет, що є інформація про те, що Володимир Олександрович пропонував Сергію Стерненко державну посаду. Ну, я не буду це коментувати, тому що це зараз на межі пліток, тобто це не є ніхто про це. З юридичної точки зору ми можемо говорити лише про те, що дійсно зараз думка людей так зверне на це увагу президент, так, якісь зробить дії для того, щоб навести лад у судовій системі і дійсно, ну, дасть хоча б зрозуміти, що є реакція якась, що людей почують. Абсолютно. Правильно? В демократичних суспільствах влада зобов'язана реагувати на такі прояви суспільного невдоволення, які ми вчора бачили. Я впевнений, що це не остання акція. Тим більше до 27-го, до речі, вони анонсували. Абсолютно. Організатори оголосили, що будуть такі акції тривати. І ще я зазначу, це не була лише акція у Києві. Це було багато це міст України. Це було в Україні. Тобто це свідчить про те, що ця справа і ця тема, вона дійсно є національного масштабу, це не є якась локальна ситуація, локальна реакція, наприклад, лише столична. Тому це в інтересах влади ефективно відреагувати, показати суспільству, що вона почула, що вона буде реагувати і показати своїми діями, власне, діями, тому що на словах нас дуже часто вміють реагувати, діями, що іде реакція і судді будуть покарані в ефективний спосіб, і новий справедливий суд буде будуватися.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що в Україні буде будуватися новий суд, та буде все хоч чесно. Так, ми сподіваємося, що дійсно президент відреагує, дослухається до людей, і це завершиться справедливо рішення щодо Стерненка. А у нас у гостях був Степан Берко, адвокаційний менеджер, говорили про резонансну справу вироку суду Сергію Стерненку. І ми тим часом рухаємося далі. Сподобалось, було цікаво, хочете бачити нас іще, тоді підписуйтесь на YouTube-канал «Правда тут лайв». Ну, а щоб точно бути впевненими, що не пропустите аж нічого з нашого цікавого матеріалу, вмикайте дзвіночок. We'll be right back.